Ну, ми говорили про те, як палали пукани від форми, а зараз у нас ще президент Зеленський ініціював законопроект про корінні народи, і від цього на Московії не менше палає, тож хочеться зацитувати. Дикая инициатива, с которой выступил президент Украины Зеленский, он внес в Верховную Раду законопроект о коренных народах Украины. Так вот, если вчитаться в этот законопроект, то получается, что русские – это не коренной народ Украины. И вот резонно предположить, что после окончательного разделения людей на Украине, что называется, на разные сорта, вот так вот, к сожалению, даже приходится выражаться, получается, что положение русскоязычных и русских там вообще станет критическим. Как вы к этому всему относитесь? Такий талановитий журналіст зразу, в принципі, своїм запитанням дав аудиторії розуміння, як треба ставитися до цієї теми. Ще до того, як Путін розкриває рота, глядач уже знає, що Путін буде відповідати. Він уже підготовлений ставленням журналіста, і Путіну тільки треба відкрити рота і почати говорити. Але насправді я вам просто прочитаю визначення: корінний народ – це носії самобутньої мови і культури, які мають власні традиції. І от Путін говорить нам таке. Ну, наверное, нужно вспомнить, как возникла Украина как государство. Это порождение советского периода. Большевики, организуя Советский Союз, создали в том числе союзные республики и Украину. Коротше, Путін починає здалеку. Путін починає з того, що Україна взагалі не існувала до Радянського Союзу. От її просто не було. А потім трошки далі виявилося, що Україна все-таки була, і вона була уже на етапі Переяславської ради, і вже в той момент вона була, і вона в той момент воз'єднувалася з Росією. Тобто вона її насправді не було, бо вона з'явилася в Радянському Союзі, а потім вона на багато років раніше була, але вона до цього ще була, бо треба ж було чомусь воз'єднуватися, і от воз'єднувалися ми. Можно вспомнить, что вот эти территории пришли в состав российского государства, или процесс их воссоединения с Россией начался в 1654 году. Процесс воссоединения страны, которая никогда не была, 1654 году. Ну, тобто, дуже цікавий погляд на історію, і далі Путіна понесло ще цікавіше. Совершенно очевидно, это просто очевидный факт, что люди, которые пришли с этими территориями в состав российского государства, называли себя русскими. Поэтому говорить о русских как о некоренном народе, это просто, не просто некорректно, это смешно и глупо. Ні, смішно і глупо, це те, що Путін називає руськими тих, кого насправді треба назвати макшанами і макшой. І ця макша все намагається на себе натягнути історію від Київської Русі і присвоїти її собі, в тому числі з Київсько-Печерською лаврою і так далі, і розповідати, що це все московський патріархат і макша завжди тут чудь-юдь. Оця вся була, і вона завжди була у нас присутня. Ні, насправді тут питання у тому, хто себе як називає і хто собі присвоює яку назву, і через це присвоєння намагається зростися з українцями. От, і зрештою Путін приходить до висновку, що насправді все це пайпахивает нацизмом. Вообще, само по себе деление на коренные, первосортные категории людей, второсортные и так далее, это уже точно совершенно смахивает, напоминает теорию и практику нацистской Германии. Теорія і практика. Ну, з практикою у Путіна дуже добре, з теорією набагато гірше, але я вам нагадаю, що у Російській Федерації з 99-го року діє, 1999 року, діє федеральний закон про гарантії прав корінних малочисельних народів Росії. Вообще, само по себе деление на коренные, первосортные категории людей, второсортные и так далее, это уже точно совершенно смахивает, напоминает теорию и практику нацистской Германии. Виявляється, з 99-го року на Московії
практики практикують нацистської Німеччини. Хоча, ну, насправді так, вони їх практикують, тому що ніхто не дотримується прав корінних народів, тому що все зросійщується в Російській Федерації аж до неможливості. І, в принципі, з будь-якого приводу у Путіна починає теж палати з допомогою журналістів, які своїми запитаннями уже формують ставлення до того, що відбувається в Україні. А Путін це все потім іще полірує. Це просто шикардос. Будемо спостерігати за тим, як у них буде палати. А я насправді скажу, що термін корінні народи закріплений у декларації ООН. І це не є нацизмом, як стверджує Путін. Але Путіну, очевидно, видніше.